На меті проєкту «Місцеве самоврядування та верховенство права в Україні» – підтримка зміцнення та інтеграції принципів верховенства права у сфері надання публічних послуг органами місцевого самоврядування в Україні. Проєкт поширює свою діяльність на 12 міст-партнерів, серед яких і місто Долина. Місто Долина є для нас одним із 12 наших улюблених партнерів, треба сказати, які є по всій Україні. Але Долина для нас має особливе значення. Це було одне з перших міст, яке ми відвідали ще в процесі відбору. Тому, перш за все, участь в цьому проєкті – це була ініціатива і бажання міста. І вони вибороли участь в цьому проєкті ще рік тому. І з того часу ми співпрацювали в основному над проведенням дослідження. Хоча дослідження показало нам, що насправді рівень дотримання принципів верховенства права в Донецькій міській раді є достатньо на високому рівні, тим не менше ми виокремили з представниками міста, дорадчого комітету ряд проблем, які будемо спільно вирішувати надалі. На основі результатів дослідження експертами було розроблено план дій, який покликаний сприяти підвищенню рівня верховенства права в Долинській міській раді та наданню відповідних послуг населенню. Ми взяли для себе 2 тижні часу для того, щоб ще на наших нарадах виробничих обговорити, вдосконалити ці документи. І десь через 2 тижні буде погоджена остаточна версія документу. Вона буде легалізована розпорядженням міського голови. І ми плануємо впровадити на протязі року в 2-3 етапи оці рекомендації, оцей план дій по покращенню послуг, діяльності відділу містобудування архітектури. Проект реалізує Академія Фольке Бернадота спільно з Асоціацією малих міст України та Центром Разумкова за фінансової підтримки Шведського агентства з міжнародного розвитку. У майбутньому долиняни планують обмінятися досвідом підвищення якості послуг з іншими районами.